Ерік Поштирик живе в Києві, розповідає, чому прийшов. Привлекаємо внимание общественности. Ми звертаємо увагу громадськості. Люди чують, що проблема є, вона не зникає. Було розслідування Бігуса і все, і заглохло б. Без розголосу і так ніхто би їх не посадив. А так ми звертаємо увагу, людей все більше, і це добре. Володимир Петришин на акцію приїхав із Тернополя. Доки народ український збирав по копійці гроші, здавав на армію, на добровольців, той час вони просто крали ці гроші. Ми домагаємося того, щоб їх таки довели. Відкрили кримінальну справу і все ж таки були покарані ці Свинарчуки. Справа честі буде тут. Участь у акції, за словами організаторів, узяли близько 10 тисяч людей. За інформацією поліції Києва – 5 тисяч. У руках тримали плакати та банери з написами «Надія є», «Зупиніть торгівлю на крові», «Звільніть полонених» і «Свинарчуків за грати». Ми вимагаємо від президента покарати людей, які причетні до корупції в «Укроборонпромі». Ми сьогодні вийшли так само без партійної символіки, бачите, без прапорів. Сьогодні ми так само вирушимо до адміністрації президента, де поставимо перед ним знову ті самі питання, ті самі вимоги. Ми сподіваємося, що президент почує наші вимоги. Вони не складні. Мітингувальники колонами рушили до адміністрації президента, дорогою розкидали іграшкових свиней. У одного з учасників цього скандалу фамілія, прізвище Свинарчук. Ось. І ця свиня – це якби символізує оцих свиней, які крадуть з бюджету нашої країни. Наша ціль одна – це покарати причетних до цього. Свинарчук – колишнє прізвище звільненого першого заступника РНБО Олега Гладковського. Він і його син Ігор Гладковський, за інформацією журналістів проєкту «Бігус.Інфо», одні з фігурантів корупційних схем в «Укроборонпромі». Ці свою провину заперечують. Під час акції порушень не було, каже прес-секретар Нацполіції Києва Ярослав Тракало. До охорони правопорядку задіяли близько 3 тисяч поліцейських. Загалом грубих порушень правопорядку під час сьогоднішньої акції в центрі столиці не зафіксовано. Поліцією були проведені відповідні розрахунки, необхідні для забезпечення правопорядку і безпеки всіх громадян, зокрема і учасників заходу. З адміністрації до мітингувальників ніхто не вийшов. На дзвінки журналістів новин там не відповідають. Сергій Гільдзі, Марина Дубина, Сергій Тищенко. Новини.